Доброго дня, шановні українці. Хочу повідомити вам про дуже кричущі проблеми в місті Києві та пригороді Києва, це Києво-Святошинський район, Боярка, Ірпінь і так далі, Кроківщина. Тут дуже жахливі зараз відбуваються моменти з забудовами, не зберігаються ніякі норми ДБН, порушується законодавство. Також дуже багато населення потерпає від нових кричущих моментів, типу еліт-центри, де розбазарюються кошти вкладників цих будинків, і потім люди залишаються ні з чим. Така жахлива ситуація, ось один з прикладів, сталася в Голосіївському районі, де мешканці, самі біженці, переселенці з Криму та зони АТО, викупили квартири, але ці квартири досі не введені в експлуатацію, людей просто кинули на призволяще. Також хочу звернутися до міністра МВД Арсена Борисовича Авакова, так як на даний момент стало відомо, що нерадивим мером колишнім Ірпіня звозиться в Бучу, Ірпінь населення, яке просто прописується задля участі у виборах. Будь ласка, зверніть увагу. А зараз надаю слово своїм присутнім. Дякую. Ми дякуємо Андрію Немировському, що він відреагував на наше звернення. Ми є інвесторами будівництва житлових комплексів в ЖК «Олімпійське містечко» та «Панорамне містечко», яке знаходиться на вулиці Ракетній в Голосіївському районі міста Києва. Всім відомо, що за останні роки Київ та його передмістя накрила хвиля будівельних афер. І всім вже відомо і прізвище Вецеховського та інших забудовників. Майже кожен з нас купував свої квартири, коли секції вже були збудовані, тобто вже працювали ліфти, і не повинно було бути жодних ризиків при такому інвестуванні, бо забудовника на той час були всі документи, і оренда на землю, внесені всі паївні внески, ділянка повністю оформлена, відповідала генеральному плану. Також зараз навіть зараз нам голова комісії в Київраді, комісії містобудування та архітектури, запевняє, що з нашим будинком немає жодних проблем. Але це не так. Якщо подивитись хронологію, то з 2014 року забудовник отримав декларацію про початок будівельних робіт, розпочав будівництво. Після цього, десь через півроку, коли він збудував деякі секції в двох житлових комплексах на Ракетній, в нього цю декларацію відізвали будівельна інспекція. Він через суд її поновив і продовжував будівництво. Тобто на той час будівництво здійснювали згідно чинного законодавства і не було самочинним. Але в той же час, в ті ж роки, 14-15-16 років, була відкрита кримінальна справа, і в цю справу додавалися все інші забудови, які, і також була додавлена і наша забудова на Ракетній 24, як самочинна. В 2015 році слідчий через ухвалу суду наклав арешт на будівництво, але при цьому ця ухвала про арешт жодним чином не виконувалась з 2015 року, не були опломбовані офіси про продажу, і фактично забудовник продовжував будівництво і продавав квартири на протязі всіх цих там 4 років. Незважаючи на всі ці події, наші будинки в 2016 році приймають участь у програмах соціального житла та за участі держави. Так, в червні 2016 року на урочистому відкритті другої секції житлового комплексу «Олімпійське містечко» був присутній міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Він особисто приймав участь у видачі ключів інвесторам, а також разом з забудовником дарував квартири в нашому ЖК «Олімпійським чемпіонам». Потім засоби масової інформації були переповнені заголовками, що переможці та призери Олімпійських ігор отримали цінні подарунки від соціально відповідального бізнесу. Скажіть, будь ласка, чи повинні в такому випадку інвестори будівництва хвилюватись за якісь ризики, якщо будинки побудовані, міністри та органи державної влади приймають участь у їх відкритті? Тим більше, що на той час жодних даних щодо незаконності будівництва місцевою владою оприлюднено не було. Але пройшло 5 років з початку будівництва. Забудовнику дали можливість побудувати по декілька секцій, 3-4 секції в кожному нашому ЖК.
продати ці квартири, люди заселилися, а потім наші житлові комплекси, як і більшість інших, там більше 60 таких комплексів по Києву, визнають самочинними та незаконними. Зараз наші будинки досі не підключені до централізованих мереж там щодо опалення, водопостачання, електроенергії. Катастрофа полягає в тому, що вже півроку два наших будинки знаходяться на генераторі, і вони повністю заселені, і вартість одного кВт коштує нам 7 гривень. Періодично по 2 доби немає світла, і люди просто не можуть елементарно пригодувати собі їжу. І хочу сказати, що це не елітні будинки, це будинки економ-класу, в яких проживають здебільшого вимушені переселенці з Криму, з зони АТО. От біля за мною стоять дві дівчини, вони також власниці квартир в цьому будинку, і вони є якраз цими переселенцями. Ми сплатили повністю 100% відсоток вартості своїх квартир. І у нас багато питань. Чому ще 4 роки тому, після арешту будівництва, не було виконано ухвалу суду, якщо того вимагало законодавство? Чому тоді не був опломбований офіс продажу, якщо вважається незаконним будівництво? Чому не заарештована будівельна техніка? Чому не притягнуті до відповідальності посадові особи за невиконання судових рішень? Чому департамент з питань державного архітектурного будівельного контролю Києва і місцева влада не виконувала свої обов'язки, а саме не зупинили підготовчі та будівельні роботи, якщо вони, на їх думку, не відповідали вимогам законодавства? Чому перелік проблемних забудов міста Києва не був доведений до широкого кола населення, не опубліковано вчасно на сайті та у засобах масової інформації? Чому, попри постанову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ще в 2017 році була ця постанова, було зобов'язано ПАТ «Київенерго» підключити наші будинки до централізованих мереж електропостачання? Досі цього не здійснює, і наші будинки перебувають на генераторі. Чому держава дозволяє продавати одні ті самі квартири по 2-3 рази, збільшуючи кількість потерпілих в рази? Ми вважаємо, що це величезна будівельна афера, яка кришується місцевою владою Києва, ДАБІ, прокуратурою та МВС. Бо таких скандальних будівництв, як їх називають, більше 60 по Києву, і це десятки тисяч потерпілих громадян. Це додатково стверджує той факт, що місцева влада розробила алгоритм дій ошуканим інвесторам і навіть розмістила його на офіціальному сайті Київради. Що передбачає цей алгоритм? Інвесторам запропоновано самостійно об'єднатися у кооперативи, перейняти на себе функції замовника, сплатити всі несплачені забудовникам борги, самостійно вводити будинку в експлуатацію, підключати, отримувати технічні умови, підключати до всіх мереж Києва. Тобто за свій кошт, це мільйонні суми, це сотні мільйонів гривень. Але чому ми, сплативши 100% вартість своїх квадратних метрів, повинні по другому колу сплачувати вартість будівництва та супровідні платежі? Чому ми повинні приймати на себе функції забудовника та сплачувати сотні мільйонів гривень за те, що нами вже сплачено? Чому в цьому алгоритмі, придуманому керівництвом Київської ради, Київської влади і Київради, і КМДА, немає жодних пунктів щодо захисту прав самих інвесторів та притягнення до відповідальності забудовника і контролюючих інстанцій? Як можна говорити про сприятливий клімат в Україні для міжнародних інвестицій, якщо на державному рівні у нас не захищені внутрішні інвестори? Це тотальний колапс, беззаконня та корупція. І в столиці України, яка прямує до Європи. Просто влада не чує нас, бо ми ще не об'єднались в велику та потужну силу. За нашими підрахунками, інвестиції в будівництво житлових об'єктів тільки в Києві, які раптово визнані незаконними, сягає 3 мільярдів доларів. Тобто за наші кошти десятків тисяч ошуканих інвесторів через забудовників були профінансовані державні установи і сплачені пайові внески в розвиток міста, створені нові робочі міста. Тобто ми все це фінансували. І ми просимо Верховну Раду нам допомогти. Добрий день. Общий накал народа очень высокий. Мы в течение 2 часов собрали больше 400 подписей. Просим обратить внимание на этот вопрос, потому что нас толкают на крайние меры, заключающиеся в том, что мы будем перекрывать дороги для решения, чтобы на нас обратили внимание и решили этот вопрос. Спасибо. Добрый день. Я хочу обратиться от лица людей, которые переехали из Донецкой и Луганской области. Поэтому
2015 году мы вынуждены были бросить свое жилье и начать жизнь заново. Что значит начать жизнь заново? Это полностью всю ответственность взять на себя за свое жилье и за свою жизнь. Когда мы приобретали жилье, как сказали ранее, то все документы нам говорилось, что было все в порядке. На данный момент мы имеем целый ряд проблем. Пожалуйста, пора уже снимать розовые очки и обращать внимание на людей, на наши проблемы, так как в нашем комплексе много людей, проживающих с Донецкой области, с Луганской области, с Крыма. Очень много детей с детьми. Не надо создавать такую массовую проблему, которая в Киеве оказывается в каждом комплексе практически. Спасибо. Щодо даних заяв я звертаюся до Генеральної прокуратури, до МВС та до міської влади, аби терміново розібратися з даними проблемами. Дякую.